Корупційний скандал в литовській армії. Міністерство оборони країни купило приладдя для армійської кухні в 8 разів дорожче за ринкову вартість. В ЗМІ це начиння називають золотим. Слідчі також з'ясували, що за останні 10 років приладдя для війська продавала лише одна компанія. Загалом на 30 мільйонів євро. Тепер на працівників, які відповідали за закупівлі, чекає кримінальна справа, кажуть в прокуратурі. Міністерство оборони має понести відповідальність, зокрема, міністра оборони. Мені дуже шкода, що в лавах армії виник такий скандал. Тепер необхідно розібратися у ситуації.